Вечір добрий усім, хто хоче дізнатися про головні події у краї станом на 14 грудня. Мене звати Олександра Балох. Сьогодні журналісти М-студіо детально розкажуть про таке. Протестують борг перевізникам. Засідання виконкому розглянули питання. Ліквідатори аварії, пільги чорнобильцям, децентралізаційні процеси, об'єднання громад, земельні питання, чия ділянка, зимова сплячка, синевирські ведмеді. Свято наближається, де відзначати? Ялинка у хусті – головна окраса міста. Уже майже рік, як мукачівські перевізники не отримують гроші за перевезення пільгових категорій населення. Підприємці обурені таким ставленням до них з боку влади, тож завтра планують влаштувати акцію протесту і практично на увесь день зупинити рух маршруток у місті. Більше про причини і наслідки знає Яна Шершун. 15 грудня перевізники оголосять кількагодинний протест. З 10 до 16.00 громадським транспортом у місті скористатися буде неможливо. За словами голови асоціації перевізників міста Мукачева, причина у невиконанні владою умов договору. Вчора було засідання перевізників, на якому вирішили, що вже край не платять за цілий рік. І тому вирішили, кожен конкретно говорив перевізник, ну, спрашували. Кожен перевізник говорить, що да, треба зупинитися, щоб на нас звернули увагу. Голова асоціації перевізників Мукачева зазначає, це вимушений крок, оскільки неодноразово зверталися у міську раду з проханням погасити заборгованість. Ілі згода така, щоб не виплачувати просто перевізникам за рік. Хоча сума там десь, ну, мільйон, десь, може, мало більше. Найбільше обурює перевізників той факт, що цими днями на профільній комісії міської ради погоджено з подальшим затвердженням виділення 75 мільйонів гривень на закупівлю нових автобусів. А розрахуватися з підприємцями коштів нема. Наскільки стверджує управління міського господарства, буде закуплено всього 35 автобусів. По-перше, я не впевнений, що цієї суми вистачить на ці автобуси. Ну, але таку програму нам представили дуже швидко, навіть вона ніде не обговорювалася, знову вона з'явилась тільки на самій комісії, депутати були поставлені перед фактом. Громадяни ж міста були відверто здивовані повідомленням про подібну акцію, але більшість підтримують рішення перевізників. Ви чули, що завтра з 10 до 16.00 не будуть ходити Ні. автобуси? Не платять її. Там пензіяшів багато, то, звісно, їм треба за то гроші вертати. Так що думаєте, що щось перевізники досягнуть з такою акцією? Так. Да. Да. Претензії да. у вас як пасажирки до них немає? Ні, нікакого. Я дуже задоволена, наоборот, я їх вважаю, тому що вони дуже вважають пенсіонери. Ініціатори акції протесту кажуть, що розраховують на позитивне вирішення цієї проблеми і сподіваються на порозуміння з боку пасажирів. Нацбанк продовжив обмеження на рух валюти. Рішення ВНБУ пояснили наявністю ризиків для цінової та фінансової стабільності. В Україні продовжує діяти обмеження на купівлю готівки валюти фізичними особами. Ліміт – 12 тисяч гривень на добу. Також зберігся і ліміт на зняття готівки з валютного рахунку. Він становить 250 тисяч гривень. Окрім того, і далі діє заборона на дострокове погашення кредитів від нерезидентів. Також збереглося обмеження на обов'язковий продаж надходжень в іноземній валюті на користь юридичних осіб на рівні 65% та умова про 120-денний термін розрахунків за операціями з експорту та імпорту товарів. Пік епідемії грипу лікарі прогнозують у лютому 2017 року. Тим часом упродовж наступного тижня епідеміологи очікують на зниження показників захворюваності. Про це повідомила завідувач Українського центру грипу та гострих респіраторних інфекцій Тетяна Дихановська. За її словами, підвищення рівнів захворюваності почнеться всередині січня із піком у лютому. І далі поступове зниження підпорогу в березні. До слова, усього епідеміологічний поріг із захворюваності на грип та ГРВІ перевищений в 11 областях. За останніми даними, від грипу в Україні померло уже троє людей.
На Закарпатті необхідно відновити фінансування протипаводкових заходів. І з відповідним депутатським запитом до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана звернувся народний депутат України Василь Петьовка. За його словами, починаючи із 2007 року, недофінансування програми комплексного протипаводкового захисту у басейні річки Тиса у Закарпатській області становить близько 400 мільйонів гривень. Останній осінній паводок зрушив сувонебезпечні ділянки раніше підтоплених територій. Люди страждають під час підйомів води, адже це призводить до підтоплень населених пунктів та сільськогосподарських угідь, сходжень селевих потоків. До прикладу, тільки у високогірних селах Тячівщини для першочергового будівництва берегоукріплень та проведення робіт з регуляції русла ріки Тересва потрібно майже 33 мільйони гривень. Василь Петьовка кілька разів поспіль звертав увагу уряду на необхідність відновлення фінансування протипаводкової програми Тиса та програми комплексного протипаводкового захисту на Закарпатті з 2007 до 2015 року. Хронічне недофінансування програми призводить до багатомільйонних збитків і становить під загрозу людські життя. Із відповідним запитом народний депутат України звернувся до прем'єр-міністра України передбачити у 2017 бюджетному році кошти на фінансування заходів вказаної державної програми та міждержавного проекту регуляції русла ріки Тиса, а також відновити фінансування для невідкладного виконання робіт, пов'язаних із захистом населених пунктів Тячівського району Закарпатської області від руйнівної дії паводків. Не дозволити перетворити Карпати на сировинний придаток. Депутати Рахівської міської ради на сесії 12 грудня 2016 року ухвалили текст звернення та направили його до Верховної Ради, президента та прем'єр-міністра. Мова про те, що мораторій на вивезення лісу, кругляку має тривати і надалі. Нагадаємо, одна із вимог Євросоюзу для надання чергового траншу макроекономічної допомоги у розмірі 600 мільйонів євро – скасування заборони на вивезення необробленої деревини. У зверненні йдеться, що депутати Рахівської міської ради виступають проти використання українських Карпат як сировинного придатку. Вони переконані, що паводки, які мало не щороку завдають шкоди Рахівщині, наслідок варварського лісокористування. Тим часом дія мораторію на вивіз лісу-кругляку дала поштовх для розвитку підприємств деревообробної галузі. Закарпаття – створення та збільшення кількості робочих місць, а також збільшення відрахувань податків до бюджетів усіх рівнів. В Ужгороді відбулося чергове засідання виконавчого комітету міської ради. На ньому розглянули та затвердили проект бюджету міста на 2017 рік. Не обійшлося і без дискусій, пов'язаних із нічним режимом роботи закладів торгівлі. Про все це більш детально дивіться у наступному матеріалі. Чергове засідання виконавчого комітету Ужгородської міської ради розпочали із наболілого, а саме перегляду та затвердження нічного режиму роботи міських кафе та ресторанів. В ході розгляду присутні ужгородці, які проживають по сусідству, висловили своє обурення роботою закладів вночі і вимагали у членів виконкому не надавати дозвіл. Дане приміщення розміщується в безпосередній близькості до нас, до наших квартир. Це знято з моєї квартири. До сусідів то 30 сантиметрів, до мене 2-3 метри. Як ви думаєте, це заважає нам там жити, спати? Друге питання. Це дерев'яне приміщення зараз опалюється дровами, каміном. Стоїть така бочка і опалюється дровами. Як це може бути в центрі міста? У свою чергу, власники закладів апелюють всіма необхідними дозволами та безпідставністю звинувачень. Зрештою, члени виконкому взяли до уваги думку ужгородців та відклали це питання на довивчення. Як розповідає ужгородський міський голова, влада не може керуватись особистими стосунками між власниками таких закладів та їхніми сусідами. Однак, якщо скарги останніх будуть підтверджені, наприклад, протоколами правоохоронних органів, міська влада відповідно реагуватиме. Є порядок встановлення нічного режиму роботи. Заявник збирає цей пакет документів, погоджує у відповідних структурах і пізніше це питання виноситься на розгляд виконавчого комітету. Якщо є якісь зауваження стосовно сусідів, мешканців, правоохоронних органів або комунальних структур, значить це питання розглядається, звичайно, воно не приймається, відправляється на довечення. Далі члени виконкому перейшли до одного із головних питань порядку денного, а саме проекту бюджету міста на 2017 рік. Слід зазначити, що він не остаточний, адже в Україні ще не прийняли державний бюджет, який і покаже, наскільки потрібно буде змінювати міський. Однак, як зазначила начальник фінансового управління Ужгородської міської ради, проект майбутнього головного документу, незважаючи на можливі зміни, передбачає більше 1 мільярда гривень. Бюджет на 2017 рік є оптимістичним. Передбачено значний ріст видатків бюджету за рахунок доходів,
за рахунок підняття мінімальної заробітної плати в два рази. Надходження очікується від 40 до 40% росту. Також на виконкомі погодили ряд програм, пов'язаних із соціально-економічним розвитком міста на наступний рік. Зокрема, затвердили програму реконструкції та капітального ремонту зовнішнього освітлення, а також відновлення історичного центру Ужгорода, а саме вулиці Корзо. Сьогодні на Закарпатті живе понад 4 тисячі громадян, які постраждали унаслідок катастрофи на Чорнобильській АЕС. Із них понад 2 тисячі – це безпосередньо ліквідатори аварії і ще майже 300, які стали інвалідами. Як подяку за героїзм, від держави мають крихітну пенсію, можливість безкоштовно оздоровитися у санаторії та отримати кошти на ліки. А 14 грудня прийнято вважати днем ліквідації катастрофи і другим днем за рік, як кажуть самі чорнобильці, коли влада згадує про них. Президент України оголосив 2016 рік роком вшанування пам'яті жертв катастрофи на Чорнобильській АЕС. І сам же Петро Порошенко наклав вето на відновлені Верховною Радою у вересні пільги ліквідаторам аварії. Більше того, вже 3 роки держава не виділяє коштів на забезпечення інвалідів-чорнобильців житлом, а таких в області – до 200. Фактично пільгами користуються тільки перша категорія – це інваліди-чорнобильці. Пільги знято навіть з дітей, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС. Залишилися пільги тільки для дітей, інвалідність яких пов'язана з наслідками аварії на ЧАЕС. Кажуть, продовжує Ольга Головацька, що і 2017-го не слід чекати змін. Держава зможе виділити наступного, як і цього року, 6 мільйонів 800 тисяч гривень. Можливо, щось зміниться, але розраховувати на покращення поки що не варто. Та проблема у тому числі з документами, які підтверджують, що особа дійсно є чорнобильцем. Органи пенсійного фонду на сьогоднішній день вимагають такі документи, які, на жаль, знищені, або срок їхнього зберігання 3 роки, 10, а пройшло вже 30. Тобто на сьогоднішній день у нас дуже багато роботи. Чорнобилець мусить доказувати, де він був, коли він був і що він саме виконував 30 років назад. Один із ліквідаторів аварії на ЧАЕС Василь Угрин розповідає, що держава нині забула про тих, хто 30 років тому жертвував життям. А сьогодні розплачується серйозними проблемами зі здоров'ям. І переважна більшість із них помирає, не доживши навіть до 60 років. І все це – наслідки Чорнобиля. Не відчувають підтримки і від обласних депутатів, каже Василь Угрин. Ні один чорнобилець-ліквідатор не є здоровий. Ні один. Але знаходяться і у нас, серед депутатів обласних навіть, люди, які починають, що вони там, а він хоч один там був, не був. Серед основних пільг, що все ж передбачає держбюджет, це пенсія у 3316 гривень та можливість санаторно-курортного оздоровлення, про що чиновники у листопаді цього року прийняли нову постанову. У цьому році, за даною бюджетною програмою, було передбачено на санаторно-курортне оздоровлення 520 тисяч гривень, які повністю використані і освоєні. Угода буде підписуватися між людиною, яка претендує на путівку за державні кошти, органом соціального захисту, управлінням, вірніше, і санаторієм, куди саме відповідно до медичних показань буде направлена людина. За самостійне оздоровлення область відшкодувала 100 тисяч гривень 19 громадянам цієї пільгової категорії. А до дня ліквідації катастрофи на ЧАЕС обласна рада та адміністрація підготували відзнаки чорнобильцям. Мужність, героїзм, готовність віддати життя чиновники оцінили трояндою та почесною грамотою. На Закарпатті пільг зі сплати транспортного податку за елітні авто не передбачено. Про це заявили у Державній фіскальній службі. Оподатковують автівки, яким не більше 5 років, та середньоринкова вартість яких становить понад 750 розмірів мінімальної заробітної плати. Ставка податку встановлюється з розрахунку на календарний рік у розмірі 25 тисяч гривень за кожен легковий автомобіль. Юридичні особи самостійно обчислюють суму податку станом на 1 січня звітного року і до 20 лютого цього ж року подають фіскальному органу за місцем реєстрації об'єкту оподаткування декларацію з розбивкою річної суми рівними частинами поквартально. Бізнесмени Закарпаття відшкодували довкіллю більше 9,5 мільйонів гривень. Протягом 11 місяців поточного року саме такою сумою наповнили казну платники екологічного податку Закарпатської області, що майже на 1,5 мільйона перевищує минулорічний показник. Екологічний податок – це основне джерело фінансування заходів, спрямованих на захист навколишнього середовища та раціональне використання природних ресурсів.
Децентралізаційні процеси на Закарпатті хоч і повільно, але проходять. Щотижня з'являється інформація про перспективи утворення об'єднаної громади у тому чи іншому районі краю. Про можливе злиття в об'єднану територіальну громаду говорять і на Мукачівщині. Тож деталі у сюжеті. Селищна рада Кольчина нещодавно ініціювала об'єднання в громаду з Пузняковецькою та Верхньовизницькою сільськими радами. Селищний голова переконаний, що децентралізаційні процеси підуть на користь усім населеним пунктам, адже всі кошти спрямовуватимуть на потреби громади. І чим швидше об'єднаються, тим краще. При об'єднаній громаді, якщо б ми були об'єднані, хоч ми зараз маємо 4 населені пункти, але то не рахується, не знаю, чому не рахується як об'єднана громада. Ми втрачаємо податок на доходи фізичних осіб. Ми порахували по 2017 році, то буде приблизно сума 6 мільйонів 440 тисяч. Понятно, 6 мільйонів 440 тисяч, то є 6,5 кілометра асфальту. Для проведення роз'яснювальної роботи про переваги та недоліки від об'єднання Микола Дуб вже відвідав Верхню Визницю. Як найбільший недолік об'єднання тоді називали скорочення працівників сільських та селищних рад, однак переваг значно більше. Колосальні матеріальні надходження в бюджет громади та можливість спрямовувати їх на ремонт доріг, садків, шкіл та інших об'єктів. До речі, щодо місцевої школи, тут діти навчаються у дві зміни і вже давно є необхідність побудувати ще одну. Є проект добудови школи. Він складає порядка загальна вартість 44 мільйони 246 тисяч. Для того, що кошторис треба переробляти, і він, так по моїх оцінках, складе на даний момент десь порядка під 80 мільйонів. Робота на випередження – так характеризує свої дії кольчинський селищний голова, адже переконаний, закон про добровільне об'єднання невдовзі буде змінений на примусове. В офісі реформ Кольчинській селищній раді надали своє бачення нової територіальної громади, до якої увійде цей населений пункт – Мукачівська ОТГ. За планом ця громада нараховуватиме близько 50 населених пунктів. Займаються зараз депутати обласної ради даним питанням. Я думаю, що ми все-таки постараємося створити в нашій Визниці об'єднану громаду. Коли? Я би хотів, щоб то було на слідчий рік. Однак, чи погодяться Верхньовизницька та Пузняковецька сільські ради на об'єднання – питання. Адже, за словами Миколи Дуба, відповіді від них на сьогодні нема. Територіальне об'єднання громад наразі відбувається добровільно. Однак більшість керівників населених пунктів сходяться на думці, що це тимчасово. Невдовзі цей процес стане примусовим. Це, можливо, прискорить децентралізаційні процеси на Закарпатті, де за 2 роки спромоглися утворити аж 2 об'єднані громади. Із земельними проблемами до редакції «М-студіо» звернулася жителька села Вільхівські Лази, що на Тячівщині. Йдеться про ділянку у сусідньому селі Вільхівці. Одну з хат у межах цього наділу кілька разів перепродавали, але без землі. А останній господар тепер у судовому порядку претендує і на землю під будівлею. Детальніше історію вивчила Ірина Ковальчук. Свекруха Надії Габор, пані Марія Габор, отримала у спадщину земельну ділянку 0,18 гектара на вулиці Леніна, 201 у селі Вільхівці від своєї сестри-інваліда, за якою доглядала 25 років. Після її смерті жінка вступила у право спадщини, а потім подарувала наділ своєму синові, чоловіку пані Надії. На ділянці було 2 хати. Одна сім'ї Габор, яку розвалили і почали будувати нову, а другу, у якій був приписаний внук, продали без відома Марії Габор. Ми нічого не знали, а потім, оказується, вони на нас подали в суд, що вони купили хату без земельної ділянки. Бо на даний час земельна ділянка була вже оформлена на Габчук Олену Андріївну, яку спадкувала Габор Марія Андріївна вже. А потім і подарувала сину. Вони подали на нас у суд, що їм за тією хатою положено кусок землі. Майже 10 років триває судова тяганина за земельну ділянку. Адже державний акт на неї у сім'ї Габор ще з 2003 року. А будинок купили без земельної ділянки у 2007-му. Ми вже 4-те покоління являємося. І скасувати договір дарування, всі документи, які я оформляла, я за них платила гроші. Я людина, і в мене всі документи. Ходила по сільських радах. Все йшло, як воно мало йти правильно. Оформлялося. І вони мені все скасовують. І виходить, що нас суд
У нього один договір дарування, навіть неправильно оформлений, і нам все скасували. Ужгород поновив. Виявляється, тепер власники будинку претендують уже на всю земельну ділянку, а не лише під будівлею. Тим часом у архіві знайшли документи, які підтверджують, що хата, яку продали без відома Марії Габор, матері чоловіка пані Надії, була оформлена на їх бабусю. Свідоцтво на хату ту оформлено, і ми подали у суд. Уже на них подали в суд, що вони неправильно продали від... Показується, як вона прийняла спадщину, то майно все мало переходити на мою маму. Коли земля приватизована, а ти хочеш купляти хату, купив хату, то як? Як земля моя, та й моя хата. Розумієте, тут бюро технічної інвентаризації і сільська рада все зробили для того, щоб що незаконно зроблена узаконення цього будинку. Тому що все залежало від землі. Земля була приватизована на час узаконення будинку, а вони давали довідки, що не узаконено. Надія Габор каже, справу свідомо затягують, засідання переносять, на дебати учасники процесу не приходять. Ролі грають гроші, їхні документи правильні, виказуються, а в нас все неправильно. Я вожу свою маму 100 раз на суд, вона живе в Бережку, вона хвора людина, 72 роки має. І я скільки не прийду, вони все щось знайдуть причину, щоб не винести рішення. Адвокат у свою чергу каже, шанс виграти справу є. На кордоні знайшли два пакунки з підготованими до переправлення сигаретами та контрабандиста, який ховався. Незаконно перемістити через кордон заборонений тютюн намагався 35-річний українець. Залишивши його, чоловік спробував сховатись від правоохоронців, однак його затримали та доставили до відділу прикордонної служби. У пакунках було майже 1300 пачок сигарет з акцизною маркою України. Вартість цигарок працівники ДФС оцінили у більше ніж 30 тисяч гривень. У Мукачівця виявили наркотики. Його автівку зупинили через порушення правил дорожнього руху. Хлопець помітно нервував, тому поліцейські вирішили провести поверхневу перевірку. Відтак вилучили у нього зелену речовину рослинного походження та білу у шприцах. Схожа на марихуану речовина була розфасована у поліетиленові пакетики. Інші наркотики запаяні у 5 медичних шприців приблизним об'ємом в 1 кубічний сантиметр, інформують патрульні. Вовчий голод. На Тячівщині хижаки з'їли двох баранів, ще 5 просто загризли. Таку картину у себе на подвір'ї побачив провідний інженер заповідника Василь Регуш, який живе у селі Велика Уголька. За його словами, двометровий паркан навколо подвір'я не зупинив вовків. Ті перебралися та загризли 7 із 10 баранів. Звірі прийшли з Карпатського біосферного заповідника, територія якого 58 тисяч гектарів. За словами працівників, на кожен десяток гектара водяться по 2-3 вовки. Влітку вони крадуть овець у пастухів у гірських долинах. І саме ці вовки, які звикли харчуватися біля господарств в горах, можуть взимку наближатися до осель. Працівники заповідника попередили громадян про небезпеку і необхідність берегти худобу. Почали залягати у зимову сплячку. Клишоногі мешканці реабілітаційного центру «Бурого-ведмедя» готуються до зимівлі у своїх берлогах. 5 із 19 уже сплять. За словами працівників центру, це гарний показник, адже це означає, що 4 лапі швидко адаптуються до напіввільних умов. Більше про те, як зимують бурі-ведмеді на Міжгірщині, дивіться у сюжеті моїх колег. Поки жителі низинних районів Закарпаття лише мріють про сніг, на Міжгірщині вже прийшла справжня зима. Як годиться в дикій природі, о цій порі клишоногі залягають в зимову сплячку. Не виняток і чотирилапі мешканці реабілітаційного центру «Бурого ведмедя» в НПП «Синевир». З 19 ведмедів, які нині живуть в реабілітаційному центрі, вже 5 залягли у свої барлоги. Цілком можливо, кажуть працівники прихистку для клишоногих, цей рік буде для центру рекордним за кількістю тварин, які впадуть в сплячку. Потап у нас заліг вперше, майже заліг у нас Дюрій ведмідь, який не залігав майже з 5 років. В тому році у нас більша кількість тварин залягла в січні аж. Ну, зараз ми наблюдаємо, що до січня тварин вже позалягали. Деякі з цих тварин народилися в неволі, все життя прожили в неволі, часто зазнали різних знущань, поганого поводження. І те, що вони вже, перебуваючи в центрі, певний період
можуть залягати в сплячку, це дуже хороший показник. Ще під час будівництва реабілітаційного центру тут побудували 29 барлог, де клешоногі могли б зимувати. Та, як виявилось, штучні ведмежі землянки не всім чотирилапим прийшлись до вподоби. Деякі барлоги їм, якщо не залюбки, вони собі самі облаштовують, копають. Тобто тварина, як це проходить, тобто тварина пропадає на недільку перед морозами. Тобто, коли ще земля досить м'яка, можна копати, і тварина собі знаходить уютне містечко десь там під ялинкою, чи де великі корні, викопує досить глибоку берлогу, глибина до 2 метрів. Тварина собі облаштовує, носить туди, ми наблюдали, відки ламає в лапах, в зубах. Перш ніж залягти в сплячку, тварина має накопичити необхідний запас жиру на зиму. Ну і, звісно, ведмідь має бути готовий до цього психологічно. Адже більшість тварин, які зараз живуть в прихистку, раніше жорстокі господарі тримали в неволі, а нерідко над ними знущалися. Ще один фактор, який впливає на те, коли ведмідь вирішить, що йому час засинати – природні умови. 2 зими були досить теплі і досить було важко ведмедів, як це каже, пристосувати до того, щоб вони залягли. Ну, бачимо, що морози зараз, на сьогодні в нас мінус 17 градусів. Більша кількість тварин, яка знаходиться на карантинному вольєрі, вже залягли до берлової сплячки. Я думаю, що не лише 5 ведмедів заляже, а ще й більше. Тобто, то є якраз позитив нашої роботи і того, що тварини, які випущені на велику ділянку, адаптувалися. Найближчим часом у відкритий вольєр тут випустять ще 2 ведмедів, які пройшли карантин та адаптацію. Потрапили вони сюди ще дітьми і зараз вже готові до нових умов та нових знайомств. Зима найкраща для цього час, кажуть в реабілітаційному центрі. Адже в цей період тварини найменш агресивні. Ну а скільки ведмедів цього року вирішать скористатись барлогами, зима покаже. Мукачево відправило 300 кілограм солодких подарунків дітям в зону АТО. 40 ящиків прибудуть до місця призначення за кілька днів. Там їх зустрінуть бійці Закарпатської 128-ї бригади. Саме вони і роздадуть подарунки школярам. Як зустрінеш, так і проведеш. Українці готуються до Нового року. Хтось його зустрічатиме удома, з родиною, хтось подорожуватиме іншими країнами. Вибір, як відзначати зимові свята, великий. Усе залежить від можливостей та вподобань. Якому святкуванню надають перевагу закарпатці та які сподівання покладають на 2017-й – у сюжеті Анни Тофт. Лічені дні залишаються до Нового року. Де відпочиватимуть на зимові свята закарпатці та куди пропонують відправитись на Новий рік та Різдво турфірми, пішли, запитаємо. Від Мукачева до 4 кордонів не більше 60 кілометрів. Це говорить про те, що багато закарпатців використовують цю можливість. Перш за все, це екскурсійні тури або самостійні подорожі за кордон до Європи. У бажаючих подорожувати є можливість відчути новорічну та різдвяну атмосферу в багатьох країнах. Хтось хоче побувати в гостях у Святого Миколая чи Санта-Клауса, а хтось для відпочинку обирає екзотичні країни. Вибір великий, все залежить від бажань і можливостей. Помімо того, що можна подорожувати європейськими столицями, можна поїхати в теплі края і поніжитись на сонечку. Найпростіший варіант – це, як завжди, Єгипет. Можна полетіти трошечки далі, при цьому буде тепліше і море, і погода буде краще. Це буде Шрі-Ланка, наприклад. Попитом під час новорічно-різдвяних свят користуються і гірськолижні курорти. Гірськолижні курорти дешевше обходяться у відпочинку, ніж екзотичні країни. Тож, якщо ви вирішили відсвяткувати Новий рік в іншій країні, у туристичних агентствах можуть підібрати той варіант, що вам найбільше підійде. Однак, якщо прагнете незабутніх вражень, а їхати за кордон немає можливості, чудово зустріти Новий рік можна і вдома. Поринути в багатство традицій і насолодитися мальовничою природою Закарпаття щороку приїздить багато туристів. І китайці, і італійці, і ізраїльтяні, і угорці, тобто багато бажаючих відвідати Закарпаття. Кількість українців, які хочуть приїхати в Закарпаття, навіть в порівнянні з минулим роком, я зараз навожу цифри, і я зараз говорю про тих туристів, які ми особисто обслуговуємо, наше агентство обслуговує. Так от, кількість туристів, які захотіли на новорічно-різдвяні свята приїхати в Закарпаття, стало в 2,5 рази більше.
Якщо ж далеко їхати не хочеться, відсвяткувати Новий рік можна і в якому-небудь затишному місті на Закарпатті. Багато охочих відсвяткувати Новий рік в закладах громадського харчування. Там пропонують не лише бенкет, а й новорічну програму. Скільки таке задоволення коштує? Суми різні. Все залежить від меню та послуг, які ви обираєте. Зараз у нас на людину якби один гість, меню і до ранку відпочинок. Новорічну ніч 750-800 гривень. У нас дуже помірна ціна. Ціни в ресторанних закладах різні, починаючи від 800 гривень і вище. Та все ж більшість закарпатців святкуватимуть Новий рік зі своєю родиною, бо вважають це свято сімейним. А взагалі не так важливо, де ви будете зустрічати Новий рік, як ви його будете зустрічати у новому році. Закарпатці бажають одне одному злагоди, добробуту, любові і, найголовніше, кажуть люди, щоб закінчилась війна. І знаєте, я ще за що? За те, щоб ми всі мирно жили. Щоб людям трошки легше жилося, тому що всі зараз одна проблема – це війна і що гинуть наші молоді люди. Перш за все, щоб мир і спокій був, щоб закінчилася нарешті ця війна, щоб наші діти не помирали. Тож варто сподіватися, що мрії людей про мир у новому році здійсняться. У Хусті новорічний атрибут на центральній площі вже встановили і прикрашають. Цього року головна ялинка міста завишки 14 метрів і привезена з околиць Хущини. Як оздоблюють лісову красуню, бачила й моя колега. Встановили новорічний атрибут на центральній площі раніше, ніж зазвичай, ще 9 грудня. А вже цього тижня з понеділка почали його прикрашати. Висота головної ялинки Хуста складає 14 метрів, а виросла вона на хустських околицях. У нас Хустського району 14 метрів завишки. Дійсно, була привезена цього року чуть-чуть раніше, оскільки потрібно ще її ці ігрушки розмістити, ці новорічні прикраси. Тому було прийнято рішення чуть-чуть скоріше, щоб ми встигли до неділі 18 години відкриття цієї ялинки. Василь Сабадош каже, цього року оздоблюватимуть міську ялинку лише світлодіодними сніжинками, як і торік. Додаткових іграшок чи прикрас на ній не буде. Таку новину одні хустяни сприйняли схвально, у інших були ідеї. Красиво. Видко, яка вона жива, пишна, багато гілок і вночі красиво світиться. А більше прикрас не треба, на вашу думку? Я думаю. Ліхтарів достатньо. Мені здається, що ліхтарів достатньо, вона естетична і гарна, але зато не повторна. Якісь подаруночки покласти більш, не знаю. Зелена лісова красуня і справді родзинка новорічних урочистостей. Однак наразі у людей різняться думки щодо того, краще живе дерево чи штучне. Більш жива запах лісовий. Я більш за штучну. Лічно я. Це моє мнення, бо шкода лісу просто. Кожен рік. І не лише ми. Живу. Чому? Запах, перше, по-друге, екологічно. Дуже гарна ялинка в нашому місті, але, звичайно, Новий рік один раз в рік. Можливо, і треба, щоб була натуральна ялинка, бо ми живемо в такому екологічно чистому районі, де в нас є багато, велике лісничество і таки багато ялинок. Я думаю, звичайно, шкода, звичайно, з одної боки, але свято є свято. Святковою ілюмінацією прикрасять і окремі вулички та куточки міста. До речі, у центрі також встановили і дерев'яні будиночки, тож підготовка до відкриття різдвяного ярмарку триває. Запалення ж вогнів на ялинці відбудеться у надвечір вже цієї неділі, 18 грудня. Такою була остання звістка на сьогодні. Я щиро бажаю вам затишного вечора та тільки приємних новин. Прощаюся з вами, зустрінемось уже завтра. Бувайте!